І так, всім привіт. Сьогодні в нас на розпаковочці ось така посилочка. Тут має бути паяльна станція. Замовлялася в нас в Україні, тому що вигоди з Китаю заказувати немає. Там вона дешевша, але доставка обходиться якраз таку суму, що і можна заказати і в нас. Давайте зараз її розпакуємо. Запаковано на совість. Китайці навіть так не спакують свою продукцію. Як по Україні за один день вона дійшла, можна було б її в коробочки прислати. Навіть не запаковувати. І так, ось в такому вигляді вона продається. Такі невеличкі коробочки, на якій написано короткі характеристики, комплектація. Так, тут у нас гарантійний талон, накладна. Зверху інструкція на англійській мові і на китайській. Кутафлюс RMA-223, це в подарок ішов. Фігня, звісно, рідкісна, але на шару хай буде. Так, комплектації. Сам паяльничок, екстрактор, тут у нас набор насадок для фена. Підставочка під паяльник. Кріплення для фена на паяльну станцію. Ну і сама паяльна станція із феном. І так, спалимо нашу паяльну станцію. Якщо коротенько по характеристикам паяльної станції, потужність 700 Вт. Температура, яка видається феном і паяльником, від 100 до 450 градусів. Сам корпус станції виконаний з пластику. Розбирати я його не буду, всередині там немає нічого, звичайний блок живлення. На передній панелі в нас гніздо підключення паяльника, фен без гнізда, підпаяний напряму, два вимикачі, окремо на паяльник і окремо на фен. Регулятор потужності повітря фена, регулятор температури паяльника, цифрова індикація температури фена і регулятор температури фена. Індикація тут тільки на фен. На паяльник немає, в принципі воно й не потрібно. Зазвичай виставляє там 320-350 градусів і не заморачується паяльник. Та фен, звичайно, індикація потрібна. Ну що ж, давайте тепер почнемо перевірочку. І перевірочку почнемо з паяльника. Паяльник має потужність 50 Вт. Можна міняти жала. Керамічний нагрівач паяльнику. Також окремо до паяльника я замовив ось такі два комплекти жал. Замовляв на AliExpress, десь приблизно по 60 гривень кожен наборчик. Наборчики, можна сказати, практично ідентичні. Єдина відмінність в тому, що тут 5 мідних жал, а тут 5 стальних. Побачимо, як вони будуть паяти. Які з них будуть краще паяти, а які хуже. Давайте зараз його ввімкнемо.
Виставимо температуру 350 градусів, навіть 320. Світодіодик говорить, що йде нагрів. Коли паяльник нагріється, він почне моргати. І так, світодіодик почав моргати, значить паяльник досяг заданої температури. Зараз давайте візьмемо олово. Так, є щось таке олово. Як ми бачимо, вже плавиться. Так, і тепер давайте перевіримо фен. Насадки на фен надіваються дуже просто, без хомутиків. Тут пази є, на самі насадочки виступи. Суміщаєте їх, прокручуєте, все, насадка надіта. Вмикаємо фен. Задаємо температуру, яка нам потрібна, скажімо, 330. До речі, фен вмикається тут та і вимикається автоматично. Коли ви зняли його з підставочки, тут геркон вбудований. Сама підставочка має магніт. І коли ви його ложите, він вимикається, продувається холодним повітрям, охолоджується і потім автоматично вимикається. Ну що ж, давайте зараз перевіримо температуру фена. Оскільки в нас є індикація, тому зараз візьмемо тестер, термопару і перевіримо, чи дійсно покази хоч приблизно відповідають тим, що потрібно. Вмикаємо тестер, вибираємо температуру. Беремо наш фен і чекаємо, поки він набере 320 градусів, чи скільки ми виставили, 330. Добре. Триста тридцять, нормально. 20 градусів, думаю, це сильно так роді не зіграють. Якщо в результаті перевірки розбіжність між показаннями температури на паяльній станції і на контрольному приладі невелика, то ви можете не калібрувати паяльну станцію. Але якщо розбіжність досягає там 40-50 градусів або навіть більше, то її бажано відкалібрувати. Для цього передбачений ось такий отвір. Там знаходиться потенціометр. Виберете маленьку хрестову викруточку і якщо ви будете його крутити вліво, ви зменшуєте температуру на виході фена. Якщо ви будете крутити вправо, відповідно ви її збільшуєте. Наприклад, якщо ви виставили температуру в паяльній станції 300 градусів, а контрольний прилад показав, що на виході фена 350 градусів. Відповідно, ви викруточкою крутите вліво і, спостерігаючи за показаннями приладу, скидаєте її до 300 градусів. Якщо ж ви виставили 300, а прилад показує 250, то вам потрібно крутити вправо. Тим самим ви додаєте температуру і, спостерігаючи за показаннями приладу, піднімаєте її до 300 градусів. Таким чином можна її відкалібрувати. Ну що ж, на цьому відеоогляд нашої паяльної станції завершено. Якщо відео було для вас корисне, не забуваємо за лайки і підписку. І до зустрічі на моєму каналі.